Вітаю дев'ятикласників на уроці географії з Галиною Іванівною Карпюк. Продовжуємо знайомство з промисловими виробництвами вторинного сектора економіки. На цьому уроці дізнаємось, де і чому розміщено виробництво міді, алюмінію, титану. Погляньте на зразки промислової продукції на екрані. Пізнаємо мідний алюмінієвий посуд, дріт, вікна з алюмінієвого профілю, імпланти, покришки з титану. Пригадуємо мідь, алюміній, титан – кольорові метали. На уроці хімії, а в економічній діяльності – це конструкційні матеріали для виробництва ще й промислового устаткування, обладнання, інструментів, побутових приладів, літаків, субмарин, ракет. Ви вже вивчили географію видобування руд кольорових металів. Але ви зможете пояснити особливості розташування виробництва металів з цих руд лише тоді, коли будете уявляти технологічні процеси. Як плавлять мідь? Технологічний ланцюг такий. Видобута мідна руда належить до бідних. Вміст металу буває навіть менше 1%. Тому її потрібно збагатити хоча б до 35% міді, опалити, плавити в електропечах і навіть прорафінувати. Тому основні чинники розміщення мідоплавильного виробництва зумовлені особливостями технології – сировинний, електроенергетичний, транспортний і, звичайно, попит на готовий метал. А тепер побачимо, як ці чинники проявляються на просторовій моделі мідної промисловості – на карті. Домінувальний вплив сировинного чинника на розміщення мідоплавильних виробництв простежується. Лідерами ринку міді є країни з величезним обсягом видобування мідних руд. Чилі – зелений круг. І ще Перу, Сполучені Штати Америки, Канада, Мексика. Впізнаємо мідний пояс Анд-Кордильєр. Китай – країни Південно-Східної Азії, ще один мідний пояс. Країни Африки, приурочені до розломів Сходу материка – Демократична Республіка Конго і Замбія. І, звичайно, Австралія. Бачимо, що більшість країн Європи, такі як, наприклад, Німеччина, Іспанія, Португалія, вже втратили лідерство. Це пов'язано з переходом на ресурсозберігаючі технології металообробки, вичерпанням власних рудних ресурсів. Звичайно, є країни, в яких з імпортних збагачених руд виробляють високоякісну рафіновану мідь під конкретні замовлення споживачів. Але це невеликі обсяги, і на картограмі такі країни відобразити складно. В Україні збереглося виробництво сплавів на основі міді. І це маленьке містечко Бахмут на Донбасі. Виплавлення алюмінію і титану менше залежить від сировинного чинника, але більше від вартості електроенергії та попиту на метал на внутрішньому регіональному ринку. На екрані бачимо картосхему алюмінієвої промисловості. Щоб її розуміти, маємо уявляти технологічний ланцюг виробництва цього металу. Видобування руди, тобто бокситів передусім, виробництво глинозему, виплавлення первинного алюмінію. В сучасному світі спеціалізація країн, включених в глобальний ринок алюмінію, має особливий характер. Оскільки це карта алюмінієвої промисловості, на ній не позначено країни, що спеціалізуються на видобуванні бокситів. Це первинний сектор економіки. Не виділено країни, де виробництво напівфабрикату – глинозему. А варто знати, що попит і ціни на глинозем зростають, і нині це вже 1/3 вартості алюмінію. А які ж країни виділено? Це ті, що виплавляють первинний алюміній для внутрішнього ринку з власної або з власної та імпортної сировини. Це країни з величезним попитом на метал. Китай, Сполучені Штати Америки, високорозвинені країни Європи. Доцільно наголосити, що частка витрат на електроенергію в цих країнах знизилась до 25% завдяки впровадженню нових енергоощадних технологій. Окремо зазначимо, у Китаї не вистачає сировини, але стрімко зростає попит на алюміній.
Саме тому китайські виробники алюмінію інвестують в розроблення нових родовищ в країнах Африки, Океанії. А ще є країни, що виплавляють алюміній з імпортної сировини для внутрішнього ринку і на експорт, маючи порівняно низькі ціни на електроенергію. Прикладом завжди була Норвегія. Але тепер ми проаналізуємо статистичну інформацію щодо світового ринку первинного алюмінію в динаміці, зважаючи на зміну обсягів виробництва первинного алюмінію впродовж останніх 7 років. Бачимо, абсолютним лідером за обсягом виробництва і темпами розвитку цього виробництва став Китай, до речі, як і на ринку сталі. А поміж регіонів лідирує тепер Азія. Нарощують випловку алюмінію країни, що мають дешеві енергоносії – нафту, природний газ, сонячну або вітрову енергію. І передусім це країни Перської затоки. Зважте, як вони міняють свій профіль. Об'єднані Арабські Емірати, Бахрейн, Кувейт, Саудівська Аравія – це тепер вагомі гравці на ринку не тільки нафти і природного газу, а й алюмінію. Традиційні виробники скоротили виробництво. Це Сполучені Штати Америки, Австралія. А чому не позначено Японію, Велику Британію? Невже ці країни не виробляють продукції з алюмінію? Відповідь така – виробляють, але не первинний, а вторинний – з відходів, з металобрухту. Яке місце України на світовому ринку алюмінію? Місце це визначив передусім побудований біля міста Миколаєва глиноземний завод і алюмінієвий комбінат в Запоріжжі. Миколаївський глиноземний – найбільше в Україні, одне з найбільших в Європі підприємство, що може в рази перекривати потреби України в глиноземі та гідроксиді алюмінію. Це підприємство важливе для українського експорту. Відтак, для надходження іноземної валюти в економіку держави. Чинник розташування – порт. Пригадуємо, Україна не забезпечує потреб в алюмінієвих рудах. Але проблема в тім, що завод належить російській компанії. А ця компанія перебуває під санкціями. Інвестиційні проекти приторможені. Тому гігантський монополіст в Україні – поки що має численні проблеми і дуже невизначене майбутнє. На наступному фото ви бачите залишки Запорізького алюмінієвого комбінату. Прикро, що це гігантське виробництво сьогодні фактично зруйноване. В інтернеті ви можете знайти численну інформацію про те, які сьогодні непривітні будні на цьому підприємстві. Побачите тролейбуси, в яких катаються собаки, і дідусів на велосипедах. Яке майбутнє цього виробництва, поки що так само складно сказати. А тепер титанове виробництво. Подібні до алюмінієвої промисловості, особливості виробничого ланцюга спостерігаємо і в титановій промисловості. Видобування руди, виробництво напівфабрикату, тільки тепер це не глинозем, а діоксид титану або титанова губка – і виплавлення металічного титану, виробництво на його основі сплавів. Титан – це авіа, ракета, суднобудування, автомобілебудування, медичне обладнання, спортивне спорядження, фарби. Особливо в наш час росте попит на титан у військовій промисловості, адже це авіаносці, підводні човни, літаки. Пам'ятаємо, основна частина титанових концентратів використовується при виробництві діоксиду титану. А це 25 країн світу. Найбільші його виробники – Сполучені Штати Америки, Німеччина, Японія, Велика Британія, Франція, Австралія – це високо розвинені країни. Виробництво губчастого титану є не тільки в США чи в Японії, а й в Україні. Високорозвинені країни з енергоефективними технологіями лідирують за обсягом виплавлення титану. Висока енергомісткість зумовлює орієнтування підприємств цих країн на потужні енерговузли, гідравлічні та атомні електростанції. Саме тому основним центром в Україні виробництва титану стало місто Запоріжжя.
місто, біля якого була побудована найпотужніша на той час Запорізька гідроелектростанція. Проте нині виробництво титану є і в Києві. Приклад – компанія «Астерікс». Виробництво титану, титанові зливки, сляби, металургійна продукція цієї компанії відповідає міжнародним стандартам якості. Підприємство має патенти. Слід зазначити, що в Україні енерговитрати на виробництво титану на 50-60% більші, ніж, наприклад, в Росії чи Китаї. За таких умов потрібна істотна державна підтримка галузі, національна стратегія розвитку цього виробництва. Титанова індустрія оперує відразу кількома паралельними, а не вертикальними сходинками. Від діоксиду, відбілювача, титанового шлаку і губки до лиття з прокатом і навіть 3D-друку з титанового порошку і прецизійного кування несучих корпусних елементів авіатехніки і космічних ракет. До речі, українська компанія «Велта» – гірничодобувна. Вона з нуля створила сучасний бізнес, проте днями уклала контракт з американцями на поставку їм українського діоксиду титану. Це розвиток галузі в Україні. Але є невеличка прикрість. Діоксид титану – це напівфабрикат. Україна має рухатися до становлення її як держави, яка виробляє і переробляє металічний титан, сплави, а не сировину. Підсумуємо. Ми навчилися розуміти особливості просторової організації виробництва металів в Україні і світі. Рекомендую поглибити свої знання за доданим конспектом уроку і картами шкільного атласу. І обов'язково перевірте себе за тестовими завданнями. Дякую за увагу. Зичу успіхів!